Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події середи, 15 жовтня в Україні. Сьогодні найважливіше таке. Бахмутівський котел. Губернатор Луганщини заявляє про оточення 100 бійців біля селища Бахмутівка. Стіна на кордоні з Росією. Яценюк пропонує перейменувати проект у «Європейський вал». Рейс, який змінив історію. Пілоти-герої про мандрівку, що дозволила голосувати в зоні АТО. Нарешті дешевшає бензин. Через падіння вартості нафти 95-й втратив 40 копійок. Валютні спекулянти повернулися. Через дефіцит долара в Україні воскрес тіньовий бізнес 90-х. Жодного загиблого, однак 12 військових поранені минулої доби в зоні АТО. Досі гарячі точки Дебальцеве, Щастя, Донецький, тамтешній аеропорт. Бойовики двічі марно штурмували литовище. Зараз намагаються захопити блокпост поблизу селища Сміле за 30 кілометрів на захід від Луганська. Днями там кілька разів спалахували жорстокі бої. Складна ситуація була в районі Дебальцево. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивну систему залпу вогню БМ-21 «Град» та двічі атакували блокпости сил АТО. Штурми бойовиків відбито, позиції знаходяться під нашим контролем. Сотні українських військових оточені терористами поблизу села Бахмутівка за 50 кілометрів на північ від Луганська. За інформацією голови облдержадміністрації Геннадія Москаля, силовики втратили кілька одиниць техніки, є поранені, вбиті та полонені. Серед них і командир підрозділу. Атакують бойовики так званого війська Донського. Вони не підкоряються самопроголошеній ЛНР і не йдуть на переговори навіть із представниками місії ОБСЄ. Натомість в РНБО запевняють, ситуація під контролем. Наші військові знаходяться під захистом інженерних споруд, у них достатньо зброї та боєприпасів. Командування підтримує з ними зв'язок та контролює ситуацію. В даний момент по позиціям терористів, які атакували наші блокпости, працює наша важка артилерія. У район сутички вирушили посилені підрозділи українських військових, які допоможуть знищити бойовиків та ліквідувати загрозу для блокпостів. Новий командувач армії Степан Полторак навчить офіцерів швидко думати та ретельно приймати рішення. Інакше із повільними чинами доведеться розпрощатися, заявив генерал під час свого представлення у Міністерстві оборони. Віднині все, що стосується бойових дій, озброєння, оснащення і підготовки армії – першочергові завдання для Міноборони. Ми будемо вчитися. Якщо не буде получатися це питання приймати швидко в теплих кабінетах і в гарних умовах, будемо питатися, приймати ті рішення на свіжому повітрі в зоні АТО. Якщо і це не вдасться, тоді просто ми попрощаємось. Колишній міністр Валерій Гелетей повернувся до свого попереднього робочого місця. Генерал-полковник – знову керівник управління державної охорони. Розширити і технічно підсилити діяльність ОБСЄ на сході України Петро Порошенко закликав голову моніторингової місії організації Ертугрула Апакана. Попросив президент збільшити кількість спостерігачів ОБСЄ на Донбасі зі 100 до 1500. Місія незабаром перемістить власні підрозділи безпосередньо до кордону. Відповідно до Мінського протоколу, ми повинні гарантувати безпеку кордону за допомогою місії ОБСЄ, використовуючи безпілотні літальні апарати, маючи представників України та ОБСЄ на 10 пунктах пропуску через кордон. Найближчим часом число спостерігачів місії буде збільшено. Також зросте кількість броньованих машин. Місія планує поступове переміщення своїх підрозділів безпосередньо до україно-російського кордону. 7 мільйонів гривень – місяць роботи і 80 кілометрів протитанкових загороджень. Прем'єр Арсеній Яценюк побував на Харківщині, де облаштовують україно-російський кордон. Оборонний проект «Стіна» фінансують за бюджетний кошт. Утім, незабаром оголосять тендер на використання 500 мільйонів гривень, залучених у міжнародних донорів. Якщо немає кордону, то безвізового режиму з Європейським Союзом нам ніхто не дасть. Якщо немає кордону, то питання про членство України в Північно-Атлантичному альянсі так само не можна вирішити.
131 російська родина шукає своїх родичів-армійців, які, ймовірно, загинули у бойових діях на Донбасі. Звернення надійшли на гарячу телефонну лінію Служби безпеки України. Там запевнили, попри політичні чи націоналістичні погляди зниклих безвісти, українські слідчі зроблять все можливе, аби їх розшукати. Ми закликаємо об'єднання матерів, російські родини, які шукають своїх рідних, і далі звертатися до Служби безпеки України для пошуку близьких їм людей. Ми готові надати їм всебічне сприяння у питаннях пошуку. Бойовики ДНР ремонтують танки і готуються до війни. Для відновлення техніки терористи переобладнали машинобудівний завод. Раніше тут виготовляли гірничодобувне обладнання. Працівники зізнаються, гроші за роботу не отримують. Бойовики розраховуються продовольчими пайками. Зараз у цехах кілька десятків бронемашин. Спецоперація «Голосування», таємний переліт і нічне десантування. Історія пригод агента 007 втілилася у життя на Донбасі. Наш кореспондент відшукав двох пілотів, які під страхом смерті доставили бюлетені в Донецьк на вибори президента. Секретний вантаж – пасажирський літак особливого призначення і двійко асів у сюжеті Володимира Клюєва. Пілот Іван Мірошников зазвичай відвозить українських туристів у Хургаду і Анталію. Він і гадки не мав, що колись від його майстерності залежатиме доля країни. Героєм став у травні. Лише приїхавши в аеропорт Дніпропетровська, дізнався, що летить без пасажирів у частково контрольований терористами Донецьк. І був вражений, коли дізнався, що саме доправляє на передову. У нас є два багажних відділення, переднє і заднє. Переднє – це повністю було зайнято бюлетенями. Іван Мірошников у прямому сенсі вплинув на долю країни, відвіз бюлетені для голосування на президентських виборах в область, де хазяйнують сепаратисти. Це було самоліт, на котором происходил перельот в Донецьк. Політ був секретним. Боялися, що сепаратисти влаштують атаку, аби зірвати голосування. Коли запропонували виконати небезпечний рейс, довго не вагався. Коли ти чувствуєш якусь відповідальність, то завжди приймаєш рішення, да или ні. Я знаю, що був непростий рейс і непросте пропозиція. Ну, оцінив, скажімо так, свої можливості, то, скажімо так, ту відповідальність, яку, в принципі, влекло це, в принципі, завдання, я погодився. Посадка в аеропорту Донецька пройшла без пригод. Аби сепаратисти не роздивилися доправлене і не відкрили вогонь, військові швидко вивантажили бюлетені. Хвилини очікування тягнулися як години. Заспокоїлися тільки після злету, зізнається другий пілот. Наверно, було что-то связанное с облегчением, что как бы работа закончена, возвращаемся домой, будем отдыхать. Я до конца осознал, что оно такое, что мы выполнили уже, наверное, после окончания рейса и после того, как я был представлен к награде. За свій подвиг пілоти отримали з рук президента орден за мужність. Якби запропонували доставити бюлетені знову, погодилися б, не роздумуючи. Та Донецький аеропорт поки не приймає рейси, його щодня атакують сепаратисти. Доставляти виборчу документацію, забирати документацію сьогодні фактично неможливо. Теоретично провести вибори можна у 16-18 виборчих округах, які або повністю, або частково контролюються українською владою. Проголосувати на парламентських виборах, які відбудуться вже за два тижні, не зможуть майже у половині виборчих округів у зоні АТО. Терористи позбавили можливості волевиявлення майже 2 мільйони донеччан і 1 300 000 луганчан. Люди, які проживають на територіях, контрольованих сепаратистами, мають змогу проголосувати в іншому місті, якщо не пізніше 20 жовтня подадуть заявку. Володимир Клюєв, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». Механізм очищення влади запустять завтра. Закон про люстрацію набуде чинності, повідомив міністр юстиції Павло Петренко. На наступному засіданні Кабінет міністрів вирішить, кого люструвати перед усім, а тим, хто після проходження всіх процедур зможе зайняти місце в органах держслужби, потрібно підвищити зарплату, упевнений міністр, аби красти не кортіло. Закон про очищення влади парламент ухвалив 16 вересня, президент України підписав його 9 жовтня. Документ передбачає перевірку діяльності близько мільйона чиновників. На першому етапі повинні пройти перевірку центральні органи виконавчої влади, міністерства, кабінет міністрів, центральні органи виконавчої влади. На другому етапі це буде обласний рівень, на третьому етапі це буде районний рівень. Я переконаний, що цей закон виважений і прописаний справедливо. Підстав для скасування його, на мою думку, немає.
Знову люстрація смітником. До народного очищення через помийницю долучилося Запоріжжя. Активісти викинули в непотріб місцевого голову Фонду державного майна. Павло Матвієнко раніше був керівником Запорізької облради і найактивнішим представником партії регіонів. Спочатку чиновника закидали яйцями, потім силою вивели із приміщення і посадовили в контейнер зі сміттям. Люстратори вимагали від Матвієнка залишити посаду і звинувачували в кулуарних інтригах. Валютний експеримент каналу «Бізнес». Наш кореспондент пішов у доларові спекулянти. Виявляється, міняйл не зупиняють жодні вказівки Національного банку. Як гроші із повітря робив Антон Пшеничний і як долари в Києві міняють з рук, покажемо в сюжеті. За валютні спекуляції у в'язницю. Українська міліція активізувала боротьбу з тіньовим валютним ринком, бо ж оборудки на ньому безсоромно обвалюють курс гривні. Приміром, нещодавно силовики накрили два конвертаційні центри, де валюту скуповували оптовими партіями. У Львові оборот такого конвертаційного центру складав 3,6 мільярди гривень. Було припинено роботу конвертаційного центру, оборот якого складав біля понад 4 мільярди гривень. Притиснуть і так званих міняйл, які, не ховаючись, спекулюють на валюті біля ринків, станцій метро та вуличних обмінників. За дорученням міністра зараз у нас створені групи і є певні результати з цього приводу, тому що ми бачимо той ажіотаж. Телеканал «Бізнес» вирішив пересвідчитися. Невже справді зникли з вулиць міняйли? А заразом, чи можна підзаробити на різниці між офіційним і тіньовим курсом? Напередодні ми придбали в Ощадбанку 200 доларів по курсу 13.0, як того вимагає Нацбанк, віддавши за це 2600 гривень. Зараз спробуємо продати їх на чорному ринку, але вже по курсу 14.0. Таким чином заробити з нічого 200 гривень. Заробити на валютній паніці виявилось нелегко. Спекулянтів, наче хтось попередив про наш експеримент. Ті, ж кого цікавила валюта, відмовлялись купувати долар дорожче, ніж за 13 гривень. Схема роботи у міняйл тепер така. Вони очікують, поки хтось дасть долари в обмінник і зухвало пнуться їх купити, ігноруючи чергу. А я стою в очі. Нарешті нам пощастило. Покупаєш? Да. Біля одного зі столичних ринків ми дочекалися людину, яка запропонувала нам купити у нас долари по 13,60. Так, зараз пересчитаю. 900, 600, 720. Спасибо. А по чому, якщо продажа? 14. Спасибо. Жодних паспортів і чеків. Купують та продають валюту тіньові ділки у необмеженій кількості. Можна зробити замовлення на певну суму і приїхати за грішми в домовлене місце. Ось так просто та хоч кожного дня може заробляти кожен українець. Але не по 200 гривень, як ми обіцяли, а лише по 120. Адже на чорному ринку гривня чомусь укріплюється. Антон Пшеничний, Тарас Хруч, новини, телеканал «Бізнес». Бензин подешевшав. Ціновий обвал нафти дійшов до показників на українських стелах. Найпопулярніший 95-й подекуди втратив 40 копійок. Найдорожчий північноморський сорт чорного золота бренд коштує 84 долари. Влітку торгувався вище 100. У новій версії відома приказка говорить, українці можуть безкінечно дивитися на три речі. Як горить вогонь, як тече вода і як падають ціни на нафту. Радість по-українськи. Ціни на бензин та дизельне пальне пішли вниз. Не на 10%, як у Європі, а лише на 20-40 копійок. Та водії радіють навіть цьому, сподіваючись на повернення цін, які були за уряду Азарова-Арбузова. Ну, ціна має бути така, як була раніше. Гривень 12. Тому що 17 – це дуже дорого. Коли бензин був хоча б 95-й по 10, вполне було прилично і доступно. Пальне в Україні має подешевшати ще на 1-2 гривні, кажуть експерти. Але це за умови, якщо трейдери купуватимуть валюту за офіційним курсом. Зараз більшість змушена придбавати долари на чорному ринку за завищеним курсом. Якщо тільки трейдери наші українські зможуть покупати, навіть не покупати, а робити обмін гривні на ту валюту закупки, в якій вони працюють на зовнішньому ринку. Тоді б, звісно, ми каждую п'ятницю, возможно, видели там мінус 30-40 копійок, там к концу октября бензина дороже там 15-50, ми б не видели на ринку.
Здешевшення бензину спричинив обвал на світовому ринку нафти. Від червня ціна чорного золота марки Brent, яке є орієнтиром для російського сорту Urals, впала зі 115 до 84 доларів за барель, майже на 27%. Цьому сприяло не лише зменшення світового попиту, а й зниження цін Саудівською Аравією, збільшення експорту Лівією та подвоєння видобутку в США. Та попри обвал цін, нафтова галузь залишається надрентабельною. На сьогоднішній день, в залежності від місцерождень, називають діапазон від 38 до 63 доларів. Тобто для більшості країн 70 доларів – це приємлива цифра. Найбільших збитків від падіння нафтових ф'ючерсів зазнає Росія. Дешева нафта прискорює девальвацію рубля. На його порятунок у жовтні Росія вже витратила 7 мільярдів доларів. Тріщить по швах і бюджет Федерації. Цього року його верстали, спираючись на ціну нафти не нижче 96 доларів за барель. Где-то около 500 миллиардов рублей нам не будет хватать из-за ситуации, вот, которая сегодня складывается, если она продолжится на следующий год. Центральный банк должен печатать деньги, и мы будем этими ресурсами финансировать расходы. 500 мільярдів в рублях – це 12,5 мільярдів доларів. Такий дефіцит російський бюджет очікує наступного року, якщо ціна чорного золота складатиме 87 доларів. Кожен наступний нафтодолар збільшуватиме діру в бюджеті майже на 2 мільярди зелених. Аби хоч якось вплинути на ринок, Росія планує зменшити обсяги видобутку. Це допомагає, коли країни, які хоча б половину світового ринку тримають, а Росія сама себе накаже просто. В одиночку ні одна країна не способна. Як довго дешевшатиме паливо, світ дізнається 27 листопада, коли пройде наступна зустріч міністрів нафти країн ОПЕК. Вони вирішуватимуть, чи скорочувати видобуток, аби підтримати ціни. Андрій Погорілий, Ярослав Матяш та Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес». Після дня простою «Запоріжжсталь» вирвалася із блокади. Невідомі у балаклавах із символікою правого сектора, які зранку заблокували прохідну медкомбіната «Гіганта», залишили свої позиції. Мітингарі звинувачували власника підприємства Ріната Ахметова у погіршенні екологічної ситуації в місті. Мовляв, завод забруднює повітря в Запоріжжі. Жодних інших вимог чи претензій атакувальники не мали. В правому секторі від провокації відмежувалися, натомість працівники впродовж дня так і не змогли потрапити на робочі місця. Ця акція мені взагалі непонятна. Тобто зборище якихось людей, яким однозначно, я так підозрюваю, заплатили, да, щоб зривати производство. Ми возмущені происходящим. Твориться якийсь безпреділ. Вот. В країні необхідно наводити порядок. Шахтарям, звільнених від бойовиків міст Донбасу, почали виплачувати борги із зарплат. На рахунки підприємства надійшов 171 мільйон гривень. Гроші даватимуть, доки на всіх копальнях не погасять боргів. На цій неділі, залишившись дні, закроємо Донбас, антрацит, красний луч. І на той неділі будемо закривати задовженості по Луганськвуглю. Зв'язана була з задержкою, з оформленням документів із-за воєнних дій. Збільшити зарплати і підвищити соціальні стандарти. Із такими вимогами під стіни будинку уряду прийшли українські робітники. Чого вдалося домогтися профспілкам зборами та галасом, бачила Анастасія Іванцова. На протест, як на роботу, під Кабміном зібралося кілька тисяч членів профспілок із різних міст України. Кожен прийшов сюди зі своїми проблемами та своїми тривогами, адже за 23 роки незалежності, кажуть трударі, у кожній галузі накопичилося чимало проблем. Приміром, працівники культури прийшли просити урядовців, щоб їм повернули премії і не скасовували надбавки до зарплат. Мовляв, про які видовища та культуру може йтися, коли на хліб не вистачає. Працівник культури не може на мізерну зарплату працювати. І хай вони повернуть нам те, що ми нам за багато років досягли. Це 50% бібліотечним працівникам і 20% школам мистецтв. І надбавки. Привели і молоде покоління захищати свої права. За достойну зарплату. А працівники санепідемслужби вийшли на мітинг, щоб їх помітили і не розпустили. Наразі відомство хочуть об'єднати з ветеринарною службою. Для збереження здоров'я всієї нації наша служба все-таки потрібна. Щоб провели реформу, але провели її цілком достойно, щоб збереглися робочі місця. Та останньою краплею для профспілок стала ініціатива Кабміну реформувати фонд оплати праці та загальнообов'язкового державного соціального страхування. Уряд хоче
ліквідувати фонди, створити державний орган і підпорядкувати всі кошти одноосібному управлінню, усунувши платників внесків, якими є робітники і роботодавці, від управління своїми коштами. Тож працівники побоюються, що їхніми грошима лататимуть бюджетні діри, і гідних виплат вони не дочекаються. Тут буде корупція як по державному бюджету, і люди будуть ходити, потім випрошувати свої лікарняни, випрошувати своє право на допомогу по безробіттю. Зі своїми проблемами працівники сьогодні мали звернутися до міністрів особисто, але ті роз'їхалися у регіони вирішувати інші питання. Тож вимоги мітингарів чула хіба що міліція та сірі стіни будівлі. Уряду. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини. Телеканал «Бізнес». Ендоскоп, аналізатор і інкубатор. Таке сучасне обладнання тепер є в столичній клініці «Охматдит». Завдяки новій апаратурі можна лікуватися не за кордоном, а вдома, в Україні. Зокрема, виявляти порушення спинного мозку і попереджати втрату зору. Устаткування перевірила Євгенія Скорина. Офтальмолог Юрій Баринов демонструє омріяний сучасний ендоскоп, порівнює його зі старим. Такого в Україні досі не було. Завдяки новому апарату лікар тепер може оперувати як ювелір. Зокрема, лікувати тяжкі недуги очей та слізного каналу. Ось цим зондом досліджують носослізний канал дитини. Товщина близько міліметра. Невеличка камера дозволяє повністю побачити весь канал. Михайло став першим, кого прооперували на новому обладнанні. У нього постійно текли сльози, а око гноїлося. Тепер у хлопця є шанс одужати. Юрій Баринов показує на екрані, в чому полягала проблема. Ми зайшли по всій длині сльозоносового каналу, це приблизно 7 см, і знайшли препятствие, от воно, ось ця пленка груба з сосудами. Різницю я почував, менше став набиратися гною і, думаю, виздоровить. Вилічать краще результат вже. Після таких ювелірних операцій пацієнти швидше одужуватимуть, каже медик, бо це обладнання в рази краще за традиційні хірургічні інструменти. Доволі грубий інструментарій, який ми просто заводили в сльозоносовий канал, двигає по ньому. І где-то ця пленка, где-то ця структура зустрічалась по ходу нашого продвіження, розривалася, відповідно. Ну, виникала при цьому колосальна травматизація. Крім ендоскопа, в Охматдиті з'явилися ще 6 апаратів. Зокрема, пристрій, який запобігає раку статевих органів у жінок. А також апарат для картування нервів. Він виявляє порушення функції спинного мозку. Є новинки і в лабораторії. Ця техніка дозволить швидко визначати віруси та мікроби. Та раніше починати лікування дітей з онкогематологічними хворобами та ВІЛ-інфекцією. Один з аналізаторів, такий ВІТ-компакт. Он ускоряет 6-12 раз процессы определения этих микроорганизмов. Соответственно, вы понимаете, насколько быстро, в разы мы можем начать эффективное лечение. Столичний очільник Віталій Кличко сам випробував новинки, які спільно з німецьким благодійним фондом передав лікарні. На апаратуру витратили понад 3 мільйони гривень. Обладнання, яке є унікальним, яке є сучасним, яке може допомогти батькам лікувати дітей. І зараз потреби немає їхати за кордон, шукати інших лікарів для того, щоб вилікувати дітей. Українська медицина не гірша за європейську. Однак нам бракує сучасної апаратури, каже головний лікар Охматдиту Юрій Гладуш. Медик запевняє, операції на дорогому обладнанні будуть безкоштовні, а от перебування в самій лікарні – платне. В лікарні Охматдит держава оплачує приблизно 60% того, що це лікування варте. Інше – це благодійники, це батьки, на жаль. Нині благодійники та меценати покривають з власної кишені третину річного бюджету найбільшої дитячої лікарні Києва. Євгенія Скорина, Артем Босенко. Новини. Телеканал «Бізнес». Тепло душі у добрі справи. Діти-сироти із зони АТО, що нині живуть на Харківщині, отримали теплі речі. Для них куртки, светри і шапки – не просто подарунок, а символ любові. Хто обігрів, знає Соломія Музичка. Пакунки з теплими речами прибули до тих, хто їх найбільше потребує. Це діти-сироти із зони АТО, які ще влітку переїхали на Харківщину. Їх майже 40. Втім, бюджетного фінансування дітлахам уряд не виділяє. Тому вдягнути їх на зиму вирішили благодійники. Одіть діток? Ні во що. Зараз буде зима. Яка це буде зима? Ми ще не розуміємо. І ті складності, які у нас зараз в країні відбуваються,
Это факт. Вот, поэтому мы в рамках благотворительной акции с нашими активистами, которых более 3000 человек в Харьковской области, подключились к этому вопросу і сьогодні підготовили і поздравили діток повністю теплою одежою. Працівники дитбудинку щасливі, бо активісти заступу відповідально поставилися до підбору зимового одягу для малечі. Если одевать детей, так одевать это уже от носочков до шапочек. То есть, конечно, очень приятно, что подбиралось и по размеру, и по цвету глаз, и даже немножечко, как говорится, с запасом, потому что, вот хотелось, чтобы дети были наши красивые. У найближчих планах партії – забезпечити зимовими речами ще 3 дитячі будинки в Харківській області. Приємно від того, що на сьогоднішній день, попри всіх оцих політичних ситуацій, які є навколо нашої країни, є ті люди, які розуміють, що зараз саме головне – це наші люди і наша земля. Україна потребує політичної сили, яка послідовно захищатиме інтереси вітчизняних аграріїв. Участь у політичному житті держави дозволить не тільки відродити село, а протурувати стежину до європейського продовольчого ринку. У цьому переконані понад 900 селищних голів і фермерів, які завітали на регіональний форум заступу. Коли ми говоримо про аграрний сектор, ми говоримо не лише про сектор економіки, ми говоримо про сектор безпеки держави. Перш за все про продовольчий безпековий сектор. І нам треба донести сьогодні керівникам країни і уряду про те, що цей сектор економіки, він особливий у статусі держави. Заступ розробив комплексну програму реформування українського села та перетворення його на локомотив вітчизняної економіки. Вона передбачає розширення повноважень регіонів, мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення та підтримку малого та середнього агробізнесу. Соломія Музичка, новини, телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. Такими були головні події середи, 15 жовтня в Україні. Лишайтеся із каналом «Бізнес».